У Сумах затримали нападника на жінок. Золотошукач кілька місяців тримав місто у страху. Злодієм виявився місцевий слюсар. Жертв обирав тендітних і немолодих таких, щоб не чинили опору. Бив їх по голові металевою трубою і забрав усі золоті прикраси. На рахунку зловмисника 2 вбивства, 6 розбійних нападів і кілька пограбувань. Наразі чоловіка заарештували. У скоєному він зізнався. До того ж, постраждалі жінки у ньому впізнали свого кривдника. Никакого маньяка не состоялось. Банальный грабитель, цель которого была чисто изыскание средств для того, чтобы появилась возможность рассчитаться за массу кредитов, которые он взял в различных банках города Сумы.